Виразні круглі очі, пухкі щічки і маленькі вуха, яких майже не видно – це портрет однієї з найпопулярніших порід шотландської вислоухої кішки. Або інакше – Scottish Fold. Він має такий зворушливий вигляд, що хочеться взяти його на руки, а взявши, вже не відпускати. Адже навіщо відпускати хороший настрій? Шотландці плюшеві не лише зовні. Це ласкаві, спокійні, чуйні створіння, що повністю орієнтовані на людину. Вони прагнуть завжди бути поруч. Причому навіть не на колінах власника, а просто на відстані простягнутої руки. Для породи притаманна звичка ходити за членами родини із кімнати в кімнату і цікавитися, що вони там роблять. Скотіші переважно флегматики, але в будь-якому віці з ентузіазмом зустрічають кожну нову іграшку. Шотландська порода не агресивна, вона добре вживається з іншими породами, ласкава, прекрасно відноситься до дітей. Якщо в домі случається конфлікт, то шотландець в основному где-то там прячеться і в цьому конфлікті не участвує. Шотландські вислоухі – коти середнього розміру та міцної статури. Кругла голова з вухами, що висять, та великими очима роблять фолдів схожими на совенят. А густа шерсть, що завдяки підшерстю нещільно прилягає до тіла, створює враження, ніби кіт одягнений у плюшевий трохи завеликий комбінезон. Особая форма ушей шотландской породы не влияет на их слух. Уход за ушами точно такой же, как и у других пород. Время от времени их чистить. Но выставочный котенок должен иметь плотно прижатые уши к голове. Шотландська вислоуха – одна з дуже небагатьох порід, якій не можна паруватися між собою. За те, що вуха Scottish Foldів висять, відповідає ген, що водночас може спричинити аномалії опорно-рухової системи. Щоб компенсувати цей недолік, фолдів зводять зі страйтами, тобто котами шотландської породи, але зі звичайними, прямими вухами і здоровим геном, відповідальним за розвиток кісткових і хрящових тканин. Все котята в помете рождаются с прямыми ушками. Только на 21-й день тот, кто задуман быть вислоухим, у того опускаются уши. Порода шотландська вислоуха може похвалитися практично всією можливою палітрою забарвлень. Однотонні, черепахові, таббі, арлекін, ван, колор пойнт і навіть золоті та сріблясті. Крім того, вислоушки бувають довгошерстими. Їх називають «Highland Foldами». Особливої чарівності їм надає комірець на шиї та пухнасті штанці на задніх лапах. Якщо ж у шотландця довга шерсть та прямі вушка, то це вже «Highland Stride». Тож виходить, що від однієї пари батьків можуть народитися кошенята одразу чотирьох порід – Scottish Fold, Highland Fold, Scottish Stride та Highland Stride. Порівняно з іншими домашніми кішками, у вислоухої найбільші очі щодо розміру тіла. Колір очей залежить від забарвлення шерсті. Найрідше зустрічаються блакитні. Такі очі бувають у колорпойнтових та білих Scottish Foldів. А смарагдові очі притаманні Scottish Foldам сріблястих та золотих кольорів. Scottish Fold живуть у середньому 15 років. Що відповідальніше заводчики ставляться до вирощування породи, то міцніше здоров'я у вихованців. Якщо ж зводять між собою двох фолдів, то у потомство вірогідні захворювання опорно-рухового апарату та серцево-судинні хвороби. Наслідство інших пород, з допомогою яких була створена порода Scottish Fold, шотландці мають генетичну предрасположеність к полікістозу. Це коли багато кіст на почці, і почка не виконує свою функцію. Для того, щоб будущий владелець не приобрел животное с данной патологией, следует спрашивать у заводчика тест на отсутствие данного заболевания. А также корень проблемы лежит в генетике. И стоит напомнить заводчикам, что кошки, которые имеют данную патологию, не допускаются к разведению. Вичісувати вислоуху кішку треба тричі на тиждень і періодично оглядати вуха. Через особливу форму вони схильні до накопичення сірки та пилу. Для кошки есть нормальным вылизывать себя или заниматься самогрумингом. В связи с этим в желудочно-кишечном тракте образовываются комочки шерсти, которые кошка может срыгивать один раз в 3 месяца, и это будет нормальным. Если же ваша кошка делает это чаще, стоит использовать специальные пасты, которые добавляются к обычному рациону, или корм обычный заменить на корм, который будет способствовать выведению комочков шерсти. Если же кошка находится в состоянии линьки, стоит обязательно заменить корм на корм специального ряда или включить специальную пасту.
Щоб уникнути зайвого навантаження на вразливі суглоби скотчфолда, варто слідкувати за його здоровою вагою, не перевищувати добової норми корму. Професійний корм містить компоненти, необхідні для природного виведення шерсті зі шлунка, що дуже актуально для скотчів. Оскільки мордочка веслоухих шотландців коротка, тарілки з їжею та водою мають бути широкими. Якщо вам до душі плюшовий кіт породи шотландська веслоуха, тоді ще раз про його особливості. Врівноважений та неагресивний. Постійно перебуває поруч із господарем. Для здорового потомства необхідно, щоб веслоухим був лише один з батьків. Схильність до захворювань суглобів та нирок. Треба проводити генетичні тести батькам, від яких береться кошеня. Регулярне вичісування та огляд вух. Необхідна профілактика виведення шерсті. Мають схильність до зайвої ваги.